друзі! І знову в ефірі програма «Факти на виворіт» та я, її ведуча Наталя Яковлєва. І сьогодні для мешканців нашого міста я підготувала нову цікаву вікторину. Тож подивимось, як вони з нею впораються. Як називається рибний делікатес? Як називається найвідоміша грузинська мінеральна вода? Чи правда, що відомий всім батончик Снікерс отримав свою назву на честь коня сім'ї Марс? З якого м'яса традиційно готується шашлик? Чи правда, що Кока-Кола раніше вважалась ліками для нашого організму? Який смак морозива є найпопулярнішим протягом багатьох років? Рекламні ролики якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? За допомогою якого солодкого продукту нам пропонують зробити паузу? Який солодкий батончик відкриває в тобі хижого звіра? Карлсон переконував малюка, що саме від цього продукту харчування буде щастя. Про що йде мова? Як називається рибний делікатес? Ікра. Фуго. Ну, риба фуго. Це страва, а саме рибний делікатес. Суші? Ні, це теж страва. Юшка. Як називається рибний делікатес? Суші. Це страва, а саме делікатес. Не знаю. Буває чорна або... Красна ікра. Як називається рибний делікатес? Червона ікра. Як називається рибний делікатес? Ікра. Як називається рибний делікатес? Краб? Ні, не краб. Рибний делікатес. Риба? Я не знаю. Ну, буває червона або чорна. Ікра. Як називається найвідоміша грузинська мінеральна вода? Натахтай. Як називається найвідоміша грузинська мінеральна вода? Боржомі. Точно? Да. Певно? Да. На 100%? На 100%. Як називається найвідоміша грузинська мінеральна вода? Вино. Артезіанська? Ні. Боржомі. Як називається найвідоміша грузинська мінеральна вода? Боржомі. Як називається найвідоміша грузинська мінеральна вода? Боржомі. Чи правда, що відомий всім батончик Снікерс отримав свою назву на честь коня сім'ї, яка його вигадала? Я думаю, ні. Ти впевнена? Ні. А якщо подумати? На честь коня, який вигадав Снікерс? Ну, ні. Як конь може придумати Снікерс? Та не кінь придумав Снікерс. А сім'я, у якої був кінь, придумала Снікерс і назвала його на честь свого коня. Чи може це бути правдою? Ну так. Ну, я думаю, так. Да. Точно. Навірно. Тобто батончик названий на честь коня? Ну, а чому ні? Може ще таке бути. Чи правда, що відомий всім батончик Снікерс отримав свою назву на честь коня сім'ї Марс? Так. Да. Так. Так, мені... впевнений в цьому. Так, мені здається, що це правда. Чи правда, що відомий всім батончик Снікерс отримав свою назву на честь коня сім'ї Марс? Напевно, ні. Чи правда, що відомий всім батончик Снікерс був названий на честь коня сім'ї Марс? Да. Ти впевнений в цьому? Да. Ні. А чому? Так. Так-так чи ні? Так. А чому так? Тому що так вирішили люди. Чи правда, що відомий всім батончик Снікерс отримав свою назву на честь коня? Ні. Одного разу власник шоколадної фабрики Френк Марс вирішив випустити новий батончик, що назвав на честь свого улюбленого коня Снікерс, що в перекладі означає «тихе іржання». Зараз Снікерс є найпопулярнішою шоколадкою серед молоді. Відомо, що кожну секунду у всьому світі його з'їдають близько 400 шоколадних батончиків. З якого м'яса традиційно готується шашлик? Говядина. З якого м'яса традиційно готується шашлик? З говядини. Зі свинини. З свинини. Зі свинини. З якого м'яса традиційно готується шашлик? З говядини.
Чи правда, що Кока-Кола раніше вважалась ліками для нашого організму? Ні. А чому ні? Ну як вона може бути лікарством? А я думаю, ні. Ну, вона дуже вредна, я думаю, що ні. Так, оскільки згадую, її продавали в аптеках. Чи правда, що Кока-Кола раніше вважалась ліками для нашого організму? Так. Її придумав якийсь доктор для лікування своїх пацієнтів. Це був сироп від кашлю, здається. Ні. Чому? Ну, тому що це Кока-Кола, ну як вона може вважатися ліками для нашого організму? Чи правда, що Кока-Кола раніше вважалася ліками для нашого організму? Да. Точно? Точно. А чому ти так кажеш? Ну, тому що в 1860 году це був сироп від кашля. Чи правда, що Кока-Кола раніше вважалась ліками для нашого організму? Так. Ти впевнена в цьому? Так. А чому ти так вважаєш? Тому що я читала про це. І раніше продавали в аптеці. Можливо. Так можливо чи так? Чи ні? Так. Чому так? Тому що вона очищує організм. Чи правда, що Кока-Кола раніше вважалась ліками для нашого організму? Ні, напевно. Кока-Кола є найпопулярнішим напоєм у всьому світі. І не дивно, що саме з нею пов'язано безліч міфів. Найпоширенішим є той, що колу п'ють, аби вилікуватись від застуди, або нею також протирають рани, опечені медузою. Кажуть, що це допомагає зменшити біль, а також сприяє швидкому загоєнню. Проте це все лише вигадки. Який смак морозива є найпопулярнішим протягом багатьох років? Пломбір. Фруктовий. Шоколадний. Ні. Саме смак якийсь. Крем-брюле. Пломбір. Клубничний. Ні. Ванільний. А який смак морозива є найпопулярнішим протягом багатьох років? Пломбір. Ескімо. Шоколадний. Ні. Фруктова. О, господи. Шоколадний? Ні. Полуничний? Ні. Ванільний? А який смак морозива є найпопулярнішим протягом багатьох років? Пломбір. А ще? Пломбір зі смаком? Зі смаком... полуниці. Рекламний ролик, якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? Баунті. Рекламні ролики, якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? Баунті. Соку. Йогуртів. Ні. Також дуже відомий слоган «Райська насолода» в нього. Райське наслаждення. Баунті. Рекламні ролики, якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? Баунті. Баунті. Рекламні ролики якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? Баунті. Баунті. Рекламні ролики якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? Баунті. Рекламні ролики якого продукту знімають виключно на тлі тропічного острова? Баунті. Дійсно, рекламні ролики Баунті знімаються виключно на тлі тропічного острова. Найчастіше це тайландський острів Самуїл. А рекламний слоган Баунті «Райська насолода» з англійською дослівно перекладається як «смак раю». Зараз існує три різновиди традиційного батончика зі смаком ананаса, манго, а також Баунті Тріо. За допомогою якого солодкого продукту нам пропонують зробити паузу? Твікс. Твікс. Точно? Да. Впевнено? Да. Твікс. За допомогою якого солодкого продукту нам пропонують зробити паузу? Твікс. Твікс. За допомогою якого солодкого продукту нам пропонують зробити паузу? Твікс. А який солодкий батончик відкриває в тобі хижого звіра? Лайон. Лайон. Який солодкий батончик відкриває в тобі хижого звіра? Лайон. Який солодкий батончик відкриє в тобі хижого звіра? Лайон. Лайон. А який солодкий батончик відкриє в тобі хижого звіра?
Лайм. Лайм. Карлсон переконував малюка, що саме від цього продукту харчування буде щастя. Про що йде мова? Варення. Карлсон переконував малюка, що саме від цього продукту харчування буде щастя. Про що йде мова? Это варенье. Варенье. Карлсон переконував малюка, що саме від цього продукту харчування буде щастя. Про що йде мова? Варенье. Про варенье. Карлсон переконував малюка, що саме від цього продукту харчування буде щастя. Про що йде мова? Варенье. Варенье. Карлсон переконував малюка, що саме від цього продукту харчування буде щастя. Про що йде мова? Варенье. А зараз топ-5 цікавих відповідей від мешканців нашого міста. П'яте місце. Ми відкрили новий рибний делікатес. Фугу. Риба фугу. Це страва, а саме рибний делікатес. Суші? Ні, це теж страва. Юшка. Четверте місце. Ми перелічили усі відомі нам смаки морозива. І нарешті знайшли необхідний. Пломбір. Фруктовий. Шоколадний. Ні. Саме смак якийсь. Крем-брюле. Пломбір. Клубничний. Ні. Ванільний. Третє місце. Добре, що усі знають той самий продукт харчування, від якого ми отримуємо щастя. Варенье. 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 Друге місце. Усі мої намагання заплутати дівчину виявились марними. А який солодкий батончик відкриває в тобі хижого звіра? Лайон. Точно? Да, лайон. Точно, точно? Да. На першому місці хлопець, який був дуже позитивним під час мого опитування. Баунті, Твікс, Лайон. Ось так гідно відстояли моє опитування герої нашої програми. А це була програма «Факти на виворіт» та я, її ведуча, Наталя Яковлєва. До зустрічі рівно за тиждень. Пока-пока!